просто не пропускай, ну тут женщина. Вот это кто? Вот это кто? Я не знаю. Втома, відчай, злість і лише одне бажання – покинути РФ. Такі зараз настрої на російсько-грузинському рубежі. В двох словах я не змогу описати, але це було дуже тяжело. І зайняло 3 дні. За різними даними, на КПП Верхній Ларс-Казбегі затори з охочих виїхати простягнувся на 16-20 кілометрів. Плетеницю з легковиків, вантажівок і фур добре видно навіть із космосу. Утім, квест перейти кордон починається задовго до цієї черги. Завдання перше – доїхати. До Грузії з РФ ведуть лише 3 дороги. 2 з них пролягають по окупованих Абхазії та Південній Осетії. Тож легально потрапити до сусідньої держави можна лише через суб'єкт РФ Північну Осетію. Найближче до кордону траси пронизані постами ДПС. Аби їх проїхати, треба дати хабаря. Про це виданню Deutsche Welle розповів Дмитро Жуков. Росіянин, який разом із 3 друзями вже перетнув грузинський кордон, аби уникнути мобілізації. На 100-кілометровому відрізку до грузинського кордону, пояснює Жуков, довелося зустріти як мінімум 7 поліцейських постів. І легальних, за його оцінкою, було лише 2. Тільки щоб заїхати в Північну Осетію, хлопці заплатили 20 тисяч рублів. Надають російські поліцейські і послуги під ключ. За 3 тисячі доларів беруть у службову машину, вмикають проблискові маячки і підвозять до самого кордону. Швидко і без черги. А вона починається з регіональної столиці Владикавказа. Перетин кордону займає до 4 діб. І якраз автомобілісти стоять найдовше. Автівки стоять у 4, а то й 5 рядів. Блокують рух зустрічного транспорту через це затор і на в'їзд до РФ. Їдемо в Єреван. Уже 2,5 сутки здесь стоїмо на пробці. Чуть-чуть був там хліб, вода там, або там щось інше. Ну, вже закінчується. У мене то повний бак бензин, а у некоторих бензину нету, продовольства нету. Ні туалету, ні можливості, нічого нету здесь. У місцевих крамничках уже нічого не купити. Усі запаси продані, а завести свіжі продукти неможливо. Ще одна проблема – холод. КПП розташовані у горах. Уночі температура опускається до 10 градусів. Теплі речі мають 1. Пунктів обігріву теж немає, як і місць для підзарядки телефонів. У людей здають нерви, частішають бійки. Підвести людям необхідне намагаються волонтери, повідомляє видання «Кавказький вузол». Їхню роботу ускладнює неможливість проїзду. Цей КПП автомобільний. Отож, хто не на машині потребував бодай якихось коліс? Велосипеди, самокати і навіть моноколесо. Донедавна підходило все. Придбати транспорт можна було на місці, а перед контролем продати наступному. Ціна питання зростала у геометричній прогресії. І на вечір понеділка досягла 50 тисяч рублів. А це понад 30 тисяч гривень. В Грузії. І тут просто захотів побачити, як там на вид з велосипедами. І от ці велосипеди ще продавались по 10-12 тисяч рублів. Буквально вчора. Пішоходів через КПП почали пропускати лише зранку вівторка. Спасибо грузинам, які відкрили пішохідну границю, що суттєво облегчило нам задачу. І справді, хто перетинав кордон на своїх 2, ще вчора, за даними російських медіа, міг це зробити за 10 хвилин. У російських телеграм-каналах пишуть, що деякі автомобілісти почали кидати чи намагатися продати свій транспорт. Пізніше люди самі взялися регулювати, хто пройде першим. Нині ж очікувати доводиться близько доби. Росіяни діляться фото і відео з КПП у соцмережах. Хтось облаштувався біля смітника, хтось на відбійнику. Холодні, голодні і втомлені люди просять прихистку в автомобілістів. Ті здирають із них гроші, навіть просто запосидіти в салоні. На російсько-грузинському кордоні усе продається і купується. Головне – мати гроші. Наприклад, є опція сісти в машину вже біля кордону, водій якої спеціально відстояв затор, щоби на цьому заробити. По той бік естафету приймають грузинські таксисти, які довезуть, наприклад, до Тбілісі. Не гребують хабарем і прикордонники. Їх зматують. У вас є ці безконечними взятками, требуваннями, угрозами, уніженнями. Уровень как бы, російської таможні нам понятен повністю. Очевидці кажуть, що тепер на кордоні дивляться на вік та статус військовозобов'язаного за паспортом. Вийшов один парень, сказав, що його не пустили, із-за того, що задавали якісь питання, якби поїде ли він захищати родину, типу, що він буде робити, може ли у нього хтось прийняти повістку вдома. І
все в этом духе, но вот развернули, мы выдали ему запрет на въезд. На російському боці кордону вже з'явився обіцяний раніше мобільний військкомат. Підігнала Росія до рубежу і БТР на випадок, якщо люди, які стоять у черзі, вирішать прорвати кордон. Щоб не дати ситуації вийти з-під контролю, влада Північної Осетії обмежить в'їзд на свою територію громадянам з інших регіонів Росії. Також планують створити додатковий пункт пропуску для вантажівок на виїзд. Сама ж Грузія фіксує рекордний наплив росіян. Щодня їх прибуває близько 12 тисяч. Утім, у МВС країни загрози у цьому не вбачають. Ті, кого пускають, проходять ретельну перевірку. За деякими повідомленнями, включно з поліграфом. Питання стосуються ставлення до війни в Україні та чи Крим. Утім, пересічні грузини не радіють напливу росіян. Опозиційний рух ДРОА запланував акцію протесту біля кордону. Адже що більше в країні громадян РФ, то більшими стають ризики для національної безпеки і економіки Грузії. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».